Напередодні професійного свята Збройних сил театрали прийшли до них у військовий шпиталь із виставою «Поїзд зі Львова». Це прем'єра. У нашому місті її ще не показували. Тільки у Польщі та Білорусі. Куплю си телефон, зателефоную. Це фрагменти вистави, яка наповнена енергетикою довоєнного Львова і тогочасними ретро-піснями. Боже, ніщо на світі не розлучить нас. Це все наш Львів, який ми любимо, який ми шануємо. І, власне, хочемо ту любов, через ту любов сьогоднішнім днем, напередодні Дня захисника України, хлопцям, які віддають життя, віддають свої серця за нас, за те, щоб ми могли жити і дихати свіжим повітрям. Ми хочемо дати їм нотку тої любові. Вояки за добру енергетику виступу дякували театралам гучними оплесками. Дуже гарний, дуже задоволений, так. Дякую. Чи треба таке для військових? Треба, дуже треба. Весілля, сміх, радість, для чого людині? Щоб жити.